Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада Політика UA» продовжує наш ефір, і ми будемо говорити про освітній процес 2021. Це питання будемо обговорювати разом із народним депутатом України, головою підкомітету з питань вищої освіти, профільного комітету з питань освіти, науки та інновацій Юлія Гришина. Зараз з нами на зв'язку скайпом. Пані Юлія, рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю. Отже, ми бачимо, що освітній процес в новому році розпочався із дистанційного навчання, на яке держава виділила понад 1 мільярд гривень. От, власне, як ви оцінюєте, наскільки готові українські школи сьогодні працювати, і вони вже працюють у дистанційному режимі? То я, по-перше, вітаю всіх наших глядачів, студію, вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим, і виражаю всім сподівання, взагалі посилаю в космос на те, щоб цей рік був набагато успішніший для нас всіх, і в тому числі для сфери освіти і науки в нашій країні. Що стосується освітнього процесу, так, дійсно, з метою зменшення ризику захворювання на коронавірус у нас в країні з 8 по 24 січня діють посилені карантинні заходи, деякі з них стосуються і закладів освіти. Зокрема, саме в цей період учні в нас не відвідують школи, і в деяких школах ми пішли, скажімо так, двома шляхами. В деяких школах в нас зараз канікули, а деякі школи організовують процес дистанційного навчання. А хто вирішував, де канікули, а де дистанційне навчання? Це вже місцева влада? Так, це рішення приймає в межах автономії кожна школа разом з місцевими органами влади. Що стосується закладів професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, то їм було рекомендовано перейти на дистанційний режим навчання, що, в принципі, майже всі вони і зробили. Дитячі садочки в нас і спеціальні заклади освіти працюють зараз у звичайному режимі з дотриманням всіх засобів безпеки. Окремо хочу сказати, що для того, щоб дистанційне навчання в нас в школах відбувалося максимально якісно, місяць тому була запущена платформа «Всеукраїнська школа онлайн». І ми очікуємо, що статистика користування цією онлайн-платформою буде тільки зростати, оскільки на сьогодні вже зареєстровано офіційно більше 60 тисяч користувачів на цій платформі, і більше 2 мільйонів користувачів вже використовують цю платформу. І навіть було, за статистикою, яка вже у нас є за місяць, більше 5 мільйонів певних видів робіт і контактів саме з цією платформою. І хочу сказати вам, що ми багато спілкуємося із місцевими органами влади, з вчителями, з батьками, то ми отримали достатньо велику кількість позитивних відгуків про цю платформу. І є великі сподівання на те, що вона дійсно допоможе, зараз допомагає організувати якісне дистанційне навчання. І що головне, вона гарантує рівний доступ до навчальних матеріалів з усіх куточків нашої країни, в тому числі і за кордоном. Тобто для цього мають бути все ж таки забезпечені усі куточки України інтернетом? Так, звичайно, повинні бути забезпечені інтернетом. Це така проблема в нашій країні, яка вирішується вже багато років. Перша проблема – це взагалі забезпеченість інтернетом на рівні всієї країни, і друга – забезпеченість інтернетом шкіл. І ось що стосується забезпеченості інтернетом шкіл, то безпосередньо ми постійно контролюємо статистику, і в нас вже достатньо небагато шкіл залишилося, які не мають доступу до інтернету, але вони все ще є, і робота в цьому напрямі ведеться, кошти виділяються з державного бюджету кожного року на це. Я сподіваюся, що ми буквально рік-два, і в нас вже всі школи в країні будуть охоплені інтернетом. Але це ж залежить і безпосередньо від загалом процесу забезпеченості інтернетом у всій країні. А якщо говорити про школи, забезпечення інтернетом, тобто в класах діти зможуть користуватися також гаджетами, оскільки зможуть підключатися до інтернет-простору, інтернет-мереж, так? Справа в тому, що відвідування шкіл зараз заборонено, так? Але я маю на увазі, коли вже діти підуть до школи безпосередньо.
Так, коли діти підуть до школи, у нас є, ну, ми розуміємо проблему, що нам взагалі потрібно школи на сьогодні, враховуючи виклики сучасні, забезпечувати різноманітними технологіями. І ось в цьому році вперше була передбачена нова субвенція для шкіл у розмірі 1 мільярду гривень, яка і буде йти на облаштування місць і для дистанційного навчання, і взагалі вона направлена на те, щоб в кожній школі були облаштовані місця для різних видів навчання. Тобто це будуть гаджети, це будуть підключені гаджети з відеокамерами, з мікрофонами і так далі, щоб діти могли і вчителі використовувати це для будь-яких форм навчання. От, наприклад, коли дистанційне навчання зараз, то вчителі можуть відвідувати школу, якщо в них буде облаштоване таке робоче місце, то вони абсолютно спокійно зі школи будуть мати облаштоване робоче місце для організації забезпечення дистанційного навчання. Це важливо, і це мільярд гривень, це не так багато, але й немало. І такий перший крок для того, щоб дійсно це було забезпечено. І ще, до речі, така цікава інформація важлива, що 9 грудня була прийнята постанова Кабміном про забезпеченість окремо дітей з особливими освітніми потребами, оскільки у дітей з особливими освітніми потребами в них достатньо в них по-іншому організовується і більш складніше процес дистанційного навчання. Вже от була прийнята постанова, яка передбачала процес закупівлі спеціальних засобів навчання, і там вони передбачили, що батьки або діти, яким вже виповнилося, які вже старші 18 років, їм можуть надаватися додому ці засоби навчання на підставі там певного договору. А, власне, все більше я би хотіла поговорити про всеукраїнську школу онлайн. Це єдина платформа, яка використовується сьогодні під час дистанційного навчання школярів з початком нового 2021 року? Дивіться, чи паралельно також використовуються інші програми, інші платформи? От дуже, до речі, цікаве питання і важливе. Всеукраїнська школа онлайн – це такий великий, глобальний і сучасний ресурс для змішаного та дистанційного навчання для учнів 5-11 класів з матеріалами, що відповідають державній програмі. Uh-huh. Тобто це платформа, яка дозволяє можливість, надає можливість тим, хто зареєструвався, повністю забезпечує навчальний процес. Ось на цій платформі розміщено уроки з 18 основних предметів, які побудовані за принципом так званого мікронавчання, тобто вони складаються з відео, з конспекту і з тестів. У тому випадку, якщо ви реєструєтесь безпосередньо на цій платформі, то кожен може вибирати собі предмети, може проходити навчання і потім може проходити тести і дивитися на результативність свого навчання. Тобто це, звичайно, найбільш глобальна така платформа, яка повністю надає можливість забезпечити процес дистанційного навчання. Окрім того, в нас, звичайно, рекомендовано міністерством використовувати інші безкоштовні сервіси для проведення в Zoom або в Skype, або в Microsoft Teams уроків. І от, до речі, я була на одному ефірі, у нас були такі дебати з приводу того, що в деяких школах Microsoft Teams, скажімо так, не безкоштовний, з батьків збирають кошти на підключення до Microsoft Teams. Я проконсультувалася з міністром, і мені пояснили, що в нас меморандум заключений Міністерством освіти з Microsoft Teams. І Microsoft Teams є повністю безкоштовним для всіх шкіл на першій такій базовій версії. Тобто, якщо ви хочете вже додаткові якісь, то там потрібно оплачувати. Але цієї безкоштовної версії повністю достатньо для того, щоб забезпечити нормальний навчальний процес. Тому звертаю увагу і батьків, і вчителів, що Microsoft Teams є абсолютно безкоштовним відповідно до меморандуму, заключеного з Microsoft Teams. Пані Юля, а що із тими уроками, які розроблялися, записувалися на телебаченні? Ми відмовилися повністю від телебачення, чи воно залишається для початкових класів? От наскільки, власне, дистанційна освіта з початком 2021 року відрізняється від тієї дистанційної освіти, яка була у весняний локдаун, весняний період навчання?
Так. На початку карантину було в оперативному режимі опрацьовано телеуроки, тобто ну, так звана статика. Тобто були записані уроки, вони транслювалися і по телебаченню для тих дітей, яких немає доступу для інтернету, і викладалися в інтернеті для того, щоб в будь-який момент у тих, у кого є інтернет, могли зайти і переглядати ці уроки. На сьогодні створена платформа, на яку завантажено 800 уроків, які верифіковані, тобто вони перевірені, і вони дозволяють не тільки переглядати, а й створювати кабінет вчителя, кабінет учня, тестувати учнів по залишкам знань, які мають місце після опанування або певного предмету, або певного курсу, і ну, створювати так звані освітні траєкторії, які вже передбачені в нашому новому законі. Тобто найголовніше полягає у тому, що Україна є неоднорідна, і є сільські території, де, наприклад, реально не вистачає вчителів, або є вчителі, які викладають декілька предметів, і які не завжди є профільними для цих вчителів. І ось ці 800 еталонних уроків, вони можуть бути покладені будь-яким вчителем в основу формування своєї стратегії викладання предмету, і дотягування змісту цього предмету до еталонного у будь-якому куточку нашої держави і за її межами. І це значним чином спростить життя вчителям. Це є додатковими освітніми можливостями, оскільки всеукраїнська школа онлайн використовується не тільки в межах дистанційної і змішаної освіти. Да? Вона ж може використовуватися в рамках повноформатної освіти як додатковий інструмент, який поглиблює знання учнів. Тому це дуже, ну, я думаю, що це достатньо велике досягнення для нас і допомога для вчителів, для учнів. І далі буду працювати над тим, щоб тільки її удосконалювати. Ви кажете, еталонні телеуроки, відмінні, наскільки я зрозуміла, пам'ятаєте, були випадки, коли ну, вчителі допускали якісь, скажімо так, неправильні варіанти, да, в кінцевому рахунку, в кінцевому результаті, або під час там ефіру, телеуроку, також давали якусь там невірну, непідтверджену інформацію. Так, абсолютно вірно. Так, як це було запроваджено, ці уроки записувалися в оперативному режимі, щоб швидко дати можливість дітям все-таки отримати доступ до навчальних матеріалів, то, звичайно, були і помилки, були певні недопрацювання, ми всі це пам'ятаємо, тому враховуючи, ми ж повинні враховувати досвід і позитивний, і негативний, тому в даному випадку вже, враховуючи те, що був певний час, підійшли вже більш серйозно до цих уроків, вони були всі перевірені перед тим, як запускати їх на цю платформу. У нас міністерство на сьогодні повністю слідкує за тим, щоб ці уроки вони відповідали державним стандартам, які затверджені Міністерством освіти. Тобто, окрім того, що верифікується зміст, перевіряється кожного уроку, перевіряється ще відповідність цього уроку державним стандартам і навчальним програмам. Тому вже на цій платформі таких помилок, ну, на сьогодні вже місяць, більше місяця вона працює, поки що не спостерігали. Поки що все працює достатньо, на достатньо високому рівні. Оскільки ж учнів потрібно готувати випускників до ЗНО, наскільки я розумію, що пробне ЗНО в цьому році таки відбудеться? Так, пробне ЗНО, звичайно, відбудеться. І наскільки з 5 січня була відкрита реєстрація на пробне ЗНО, майже півтори, здається, до 1500 учнів зареєструвалися на пробне ЗНО. Да, і насправді, так само враховуючи досвід минулого року, ми сьогодні ось на комітеті вже декілька разів заслуховували Міністерство освіти з приводу підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. І зовсім вже інший підхід, тобто в нас враховуючи те, що ми не знаємо, як буде розвиватися епідеміологічна ситуація. В нас міністерство розробило 4 варіанти проведення ЗНО відповідно до різних сценаріїв. І тому є впевненість в тому, що в цьому році ЗНО буде проведено, ну воно і в минулому році було проведено, до речі, на достатньо високому рівні. Але
враховуючи те, що мало часу було до підготовки, ми швидко підлаштовувалися до тих умов нових, які викликів, які в нас були, то в цьому році ми вже більш підготовлені, ми готуємо заздалегідь, ми знаємо, що може бути, як може бути розвиватися епідеміологічна ситуація. Тому є різні сценарії, ми до них всіх готові. І ще ось в квітні запланували ще раз заслухати міністерство вже третій раз про те, як відбувається кінцева вже підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Тому я впевнена, що там все буде спокійно і якісно. Угу. Ще, до речі, пані Наталі, вибачте, ще хочу сказати дві такі важливі речі про електронні щоденники і електронні журнали. Це теж достатньо таке останнє нововведення, яке було введено в з початком цього року, процес. Так? Да, і це дуже важливо, тому що це сучасні інструменти, які дозволяють, по-перше, уникнути і паперового дублювання, і зробити повноформатний доступ батьків до оцінки того, як навчається дитина, і дозволяє ще уникнути певних корупційних складових, там, коли мова йде про виставлення оцінок, їх зміни, там, здавання балів і так далі. І це таке достатньо теж достатньо велике досягнення, що у нас вже розроблені ці електронні журнали, електронні щоденники, вони є безкоштовними, і зараз вже більше 100 шкіл перейшло на ці щоденники, і далі цей процес триває з певними консультаціями, і це теж достатньо такий серйозний крок вперед у цифровізації освіти і відповідно до тих викликів, які на сьогодні перед нами стоять. А в зв'язку з цим, із сучасними інноваціями, ви вже згадали про електронні щоденники і журнали, власне, чи готові до цифрової компетентності сьогодні і учні, і вчителі, і батьки, щоб користуватися цими сучасними інноваціями? Так, це дві різні категорії у нас. Я думаю, що учні найбільше готові, тому що ви знаєте, що сучасні діти, вони дуже добре володіють цифровими технологіями. Батькам теж, скажімо так, виходу немає, потрібно навчатися це робити, оскільки це дійсно надає батькам великий обсяг можливостей, щоб в будь-який момент кожен батько може зайти в особистий кабінет або якщо це все українська платформа, школа онлайн, або якщо це щоденник, то батьки в будь-який момент мають доступ до цього щоденнику і можуть подивитися на рівень відвідуваності, на рівень засвоєності знань, на оцінювання своєї дитини. Це дуже зручно, це абсолютно прозоро, і це дійсно антикорупційна така складова. Це потрібно робити, це взагалі не складно. Що стосується вчителів, то вчителі більш такого поважного віку, їм, звичайно, більш складно, але ці всі щоденники, вони містять достатньо такий дружній інтерфейс і є, скажімо так, коли школа реєструється на цій платформі, то вона отримує певний обсяг консультацій від міністерства, і потім вони можуть проводити навчання зі своїх вчителів. І ще хочу звернути увагу, що я дуже раджу всім підписатися взагалі на сторінку Міністерства освіти, вона там є і в Фейсбуці, і сайт є, і слідкувати за їх оновленнями, тому що постійно відбувається або навчання певним моментом алгоритмам дистанційного і змішаного навчання, є певні такі обмін досвідом між школами, між регіонами. Це дуже важливо, такої інформації зараз багато на сайті міністерства, тому важливо теж бути в курсі, слідкувати і бути в тренді останніх подій, оскільки в нас немає з вами іншого виходу. Це не тільки освіти і науки сьогодні стосуються, ми всі з вами, бачите, ми теж з вами проводимо ефір зараз в онлайн-форматі, використовуючи скайп, і теж потрібно було цьому навчитися комусь, хто цього не розумів, і комітети в нас працюють в онлайн-режимі, і секретаріати наші цього навчилися. Це складно, але ми живемо в таких умовах і без цього зараз нікуди. Але ми йдемо вперед, ми розвиваємо свою компетентність, і це добре, потрібно дивитися на це дивитися з більш позитивної сторони, що ми розвиваємось, опановуємо нові технології, і це добре. З приводу нових технологій, експерти говорять про те, що 2021 рік стане роком революційних інновацій в освіті. Вже частину з них ми з вами обговорили, тобто Wi-Fi, наскільки зрозуміло, в кожній школі.
будуть, скажімо так, організовані куточки, да, для навчання на території школи із гаджетами. Ну, от, власне, електронні журнали щоденники, які запроваджуються, наскільки я зрозуміла, не лише в школах, а й в вишах. От, ну так, і так. До речі, вони це було взагалі зроблено для шкіл, але заклади професійно-технічної вищої, фахової передвищої, вони почали масово звертатися до Міністерства освіти з приводу того, що вони би теж хотіли отримати доступ до цих платформ, оскільки насправді це дуже зручно. Це дуже зручно, і знову ж таки ми з вами перерахували всі плюси, які дають ці електронні щоденники, електронні журнали. І тому зараз міністерство працює над тим, щоб надавати доступ і адаптувати ці електронні ресурси і для інших закладів освіти в Україні. А пані Юлія, і стосовно всеукраїнської школи онлайн, ми говоримо про інновації. Наскільки я розумію, от виклики, які стоять перед українським суспільством, і не тільки, а перед світом коронавірус, да, ми навчилися жити і працювати і навчати дітей в нових реаліях. От, власне, ця платформа, наскільки я розумію, вона запроваджується зараз досить активно, оскільки в нас дистанційне навчання. І така практика буде продовжуватися і надалі, адже змішані уроки, уроки онлайн, вони також залишаться і коли вже діти зможуть повноцінно навчатися в школі. Так, звичайно, це все, всі ті засоби сучасні, вони залишаться з нами назавжди, їх можна в цю українську школу онлайн, цю платформу можна використовувати і потрібно використовувати і в звичайному режимі навчання, оскільки це якісні уроки, які перевірені, верифіковані, і вони будуть в допомогу і вчителям, і учням, і батькам в різних куточках нашої України, за кордоном. Тому, звичайно, це все те, що ми можемо використовувати і повинні використовувати в будь-який момент. Дистанційне навчання або очне навчання. Це дуже зручно, це сучасно. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із головою підкомітету з питань вищої освіти, профільного комітету з питань освіти, науки та інновації, народною депутаткою України Юлією Гришиною. Дякую вам за розмову, пані Юлія. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.